Доброго вечора, місто Суми. Доброго вечора усім. Я хочу передати привіт моєму улюбленому сонечку Юлічці. Ти знаєш, мабуть, сьогоднішнього дня я почну загартовуватись. Ну, а насправді я приймаю від тебе естафету. Приймаю естафету від Юлії Панасенка і приєднуюсь до руху Ice Bucking Challenge. Вірю в Україну, вірю, що все буде добре. І в свою чергу хочу передати привіт, а саме естафету до міста Києва Олегу Яценка, до міста Суми подружжю Андрію Наталі Довгих і до Німеччини Ярославу Харченко. Тож, любі друзі мої, у вас на все про все всього 24 години. Тож, ви дивіться, запам'ятовуйте і повторюйте. 3, 2, 1.